представники 11 країн. This year, representatives from 11 countries take place in the exercise. Ми маємо підрозділ морського компоненту кількості 15 кораблів та суден. We have a navy detachment of 15 ships. У нас буде приймати участь біля 10 літальних апаратів. Also over 10 aircraft will take part. І загалом буде приймати біля 2000, так? Біля 2000 військовослужбовців. And overall over 2000 service members will take part in the exercise. Мені дуже приємно відзначити, що з кожним роком кількість учасників зростає. It's my pleasure to announce that with every year the amount of participants increases. Наприклад, в цьому році ми маємо представників Об'єднаних Арабських Еміратів на чолі з командувачем військово-морських сил. This year, for example, among the representatives is esteemed commander of the naval forces of the United Arab Emirates. Другий рік поспіль представники Катару приймають участь в цьому навчанні. Also representatives of Qatar took place in this. І завтра ми очікуємо прибуття представників з Лівії. And tomorrow we will also welcome representatives from Libya. Це означає, що наші штаби щодо планування навчань на правильному шляху. Це означає також важливість цих навчань в забезпеченні стабільності в не тільки в Чорноморському регіоні, а і в більш широкому розуміння. І в Середземному, і бачите, вже виходимо за межі Середземного моря. This shows that our staffs are working hard to plan these events and also highlights the importance of our participation and being on the right path towards stability, not only in the Black Sea region, but also in the Mediterranean and even far beyond that. Праворуч та ліворуч від мене сидять офіцери, які безпосередньо планували ці навчання, готували штаби, сценарії. Я їм дуже вдячний за дуже плідну працю, спільну працю. Це контр-адмірал Березовський, капітан першого рангу Джеймс Айкен. Вони вже не перший рік знають один одного. І це вже така дуже ефективна команда, я би сказав. To my left and to my right are the naval officers directly engaged in the planning of the exercises, working on the scenarios, getting the steps together, and it's a very well-organized team. They work closely together, and of course they've known each other for some time now. Admiral Березовський and Captain Айкен are here today. Дякую. Шановні колеги, я думаю, що питання будуть також не тільки пану командувачу, а і керівникам навчання, особливо, які